Тут жила мати Тетяни Довженко. Жінка забрала її до себе, тому що квартира руйнується. Місяць тому на стінах з'явилися нові тріщини, тягнуться від підлоги та до стелі. Стіни осипаються. Воно все у нас рушиться, тут страшно. Воно все у нас руйнується, тут страшно перебувати. У нас повністю прогнили всі балки. Воно далі все це падає, все це руйнується. В туалеті все вже повністю прогнило. Не сьогодні, так завтра воно просто завалиться. Тут діти. Нам пропонували гуртожиток, але гуртожиток недоцільно нам, тому що у мене мати, їй треба постійний догляд. Підлога у квартирі просідає, під нею підвальне приміщення. За словами Тетяни, там згнили балки. Вот эти стойки еще стояли буквально меньше года тому назад. Сейчас опять способствуется оно обвалу, рушится оно вообще с очень большой скоростью. Вот вообще уже полностью попало эти стойки, некоторые падают. Вот это только соседи опять подложили еще доску, чтобы оно хоть как-то держалось. В будинку обвалюється ділянка другого поверху, прохід до квартир. Під ним газові труби. Сьогодні балкон знову сипався. Тетяна Довженко каже, що він може впасти на труби та пошкодити їх. В квартирі на другому поверсі близько 25 років живе Ігор Панфілов. 3 роки тому в кімнатах обвалилася стеля. Під час дощу дах протікає. Тут все, і пали, і всі три стіни. Тут все, і підлоги, і стіни, і дах, усе валиться. А я сам не зможу зробити, я інвалід. Буде дощ, буде литися, ось там лється в кухні. Заступник директора департаменту ЖКХ Олександр Рєпін телефоном розповів, що ремонт у аварійному будинку проводити недоцільно. Квартири приватизовані, власники самі несуть за них відповідальність. Ситуація нічого не змінилася. Це аварійний будинок. Мешканка будинку нема такого поняття. Є поняття співвласник. Там всі квартири приватизовані. Вся проблема була в тому, що коли вони купляли ці квартири, вони бачили, що купляли. І з якоюсь надією, що місто все відремонтує. Місто своїм бюджетом не повинно капіталізувати приватну власність. У 2020 році Тетяна Довженко зверталася до виконкому Миколаївської міськради з проханням надати квартиру її матері. Проте листом від 30 грудня 2020 року їй відповіли, що у житловому фонді квартира відсутня. А черговість надання жилих приміщень визначається часом взяття на облік. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.